Нещодавно амбулаторія загальної практики сімейної медицини у селі Костилівка отримала довгоочікуваний автомобіль підвищеної прохідності, що в рази пришвидшить надання допомоги пацієнтам. У нас на території села проживає більше 3000 населення, із них є 913 діточок. Дуже наше населення потребувало цього автомобілю, тому що у нас гірська місцевість, дуже багато людей проживає в горах, діточок багато також проживає в горах. Тому дійсно цей автомобіль ми дуже довго чекали, просили від свого начальства, але нарешті цього ми добилися. Нам подарували такий прекрасний автомобіль, який може виїхати в гори. Раніше доїхати до пацієнтів було для медпрацівників справжнім випробуванням. У нас був автомобіль, але дуже старенький. Дійсно, ми їздили, десь ходили самі в гори без автомобіля. Десь, коли вже дуже треба було, то їхали на автомобілі. Дійсно, був автомобіль, але в дуже поганому стані. Лікарі працюють у населеному пункті, який знаходиться у гірській місцевості. Тому авто було просто необхідне. Автомобіль сучасний, зручний, а головне – має підвищену прохідність. Лікарі за будь-яких погодних умов зможуть дістатися до пацієнтів. Дуже корисний автомобіль, придбаний для нашої амбулаторії, так як наше село розташоване в гірській місцевості. За допомогою цього автомобіля нам вдасться швидше реагувати на виклики пацієнтів, хворих, мешканців нашого села. Нове авто значно полегшить та покращить роботу сімейних лікарів, адже оперативність – одне з найголовнішого у роботі лікарів.